Триває в Україні часткова мобілізація, і сьогодні от сім'ї хлопців, які проходять службу, які вже весною мали йти на звільнення, вони все ж таки продовжують службу, і вони хвилюються, чи будуть вони звільнені вчасно, чи все ж таки продовжать їхню службу. На 90% вже заходи часткової мобілізації виконані. І я хочу сказати, що наші Збройні Сили з кожним днем стають сильніші, з кожним днем стають впевніше. Проведені низки навчань, перекидання військ, то, чим вже багато років не займались, абсолютно. Проводяться навчання, бойове злагодження, командири вже відновлюють свої навички, солдати, сержанти, матроси відновлюють свої навички. Ну, а ті, хто завершили, завершуються терміни служби, як і вся Україна, повинні зрозуміти, ми сьогодні знаходимося в предвоєнний час. Предвоєнний час. І сім'ї їх повинні також з порозумінням ставитися, як і ставиться ті 20 тисяч, які прийшли в армію під час мобілізації. У них теж є сім'ї, а комусь потрібно сіяти, комусь потрібно ще щось робити. Ну, люди розуміють, що можна в короткий термін лишитися всього, що є. Лишитися своєї батьківщини.